Нічна автотроща на проспекті Перемоги у столиці. Свідки того, як чорний Hyundai та білий Kia розкидало пішохідною зоною обабіч проспекту, впевнені, що в першу чергу всьому виною швидкість. Стою на світлофорі, бачу іскру, там і кілометрів, може, 180, 190, по 200. Скорость була велика. Я не знаю, може, він тут рідко їздить, тому що от либо він зацепився за бордюр, тому що іскри полетіли ще от з моменту бордюра. А от момент, коли некерований Hyundai налетів на Kia, або, можливо, навпаки, водій Kia не встиг зорієнтуватися у маневрах водія Hyundai, свідки не відстежили. Утім, результатом їхнього зіткнення стали розкидані проїжджою частиною мотор та інші запчастини від Hyundai, а самі ж автівки повилітали на пішохідну зону. Ба більше, Kia відкинула у стіну будинку, який знаходиться метрів за 20 від дороги. З'ясувати ж, як це сталося у безпосередніх учасників ДТП, нашій знімальній групі не вдалося. Одного з них, за словами свідків, таке враження, що й не було у білій Kia під час зіткнення. А інший, який сидів за кермом Hyundai зі служби таксі, говорить, якби і захотів пояснити, що тут відбулося, то не зміг би. Це два водителя було. Один скрився, а второго увезло скоро допомоги. Второй водитель цілий, живий, слава Богу, но он не в трезвом состоянии. Ну, я думаю, что он не выпивший, он под чем-то. Да, ну, это у нас такое такси сейчас в Киеве. Ему помогли выйти с машины, посадили его на бордюр. Правоохоронці, у свою чергу, прокоментувати попередні причини аварії та розповісти про ймовірних винуватців нічого не змогли. Відзвітували, що наразі їм теж мало що відомо. Єдине, в чому не сумніваються – шалена швидкість. Що ж до постраждалих у цій нічній автотрощі, відомо, що вони є. Цю інформацію журналістам Магнолії ТВ надали теж правоохоронці. І теж без додаткових подробиць. Чи належить котрась із машин постраждалим, і чи швидка забрала саме їхніх кермувальників, та у якому, власне, стані, не розповіли. Їх всіх забрали в лікарню. А всіх, чекайте, це два водія чи ще хтось? Ну, я не знаю. Казали, просто двох людей, все. Ймовірно, що більше подробиць стане відомо згодом. Власне, як можна буде говорити і про винуватця ДТП. Перед цим, щоправда, поліцейським доведеться максимально точно відтворити картину розвитку подій на проспекті Перемоги тієї ночі. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на нашому офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.